Уряд вирішив послабити карантин по всій Україні. Соціальна дистанція більше не потрібна, тільки маски. Тож можна влаштовувати масові заходи у приміщеннях, навіть якщо зала буде повною. А якщо присутні вакциновані чи мають негативний ПЛР-тест, то й маски не потрібні. І добра новина для тих, хто збирається на відпочинок за кордон. Відтепер, повернувшись додому, більше не обов'язково самоізолюватися чи здавати тест. Коефіцієнт виявлення позитивних випадків COVID-19 в Україні відповідає рекомендованому Всесвітньою організацією охорони здоров'я рівню 5%. Таким чином, станом на 10 червня в Україні досягнуто зеленого рівня епідеміологічної небезпеки, який дає змогу продовжити пом'якшення протиепідемічних обмежень.